Я Людмила Шерстюк, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри англійської мови Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я сподіваюся, я думаю, що в мене багато характерних рис, за якими визначають саме мене, але однією з них я вважаю доброзичливість. Я намагаюся допомагати всім людям, що мене оточують, а також до певної міри стриманість. Щастя в кожного поняття своє, і в мене на першому плані це сім'я, здорові діти, здорові батьки, звичайно, кар'єрний якийсь зріст. Мені подобається постійно змінювати щось, постійно щось нове дізнаватися, і, напевне, це і є щастя. Коли ти постійно зростаєш, постійно змінюєшся, змінюєш навколо себе людей і отримуєш від цього задоволення. На щастя, коли людина не усвідомлює те, що вона всім потрібна, що вона може чогось досягти в житті, що вона марно тратить свій потенціал на якісь неважливі речі. Оце нещастя, я думаю. І, звичайно, відсутність сім'ї, друзів і підтримки. Особливо хотілося б відмітити Еркюля Пуаро. Зараз, ви знаєте, вийшов «Орієнт Експрес». Мені подобається цей герой, ця людина тим, що завдяки своїм розумовим здібностям він доходить до вирішення різних питань, проблем і так далі. Я взагалі люблю читати детективи і дивитися, чим закінчиться розв'язання тої чи іншої проблеми. Є багато людей, які безкінечно впливають на моє життя. Серед них я можу назвати своїх батьків, адже вони навчили мене і дали путівку в життя, визначили мою поведінку, відношення до людей. І люди, з якими я працюю тут в університеті, багато досвіду я отримала завдяки тим висококласним спеціалістам і тим чуйним, хорошим людям, з якими я працюю. Серед них я можу назвати і керівників університету, які передали свій досвід під час роботи, і моїх колег, з якими я працюю, викладаючи свою англійську мову. Особливе значення має мій чоловік. Він дійсно герой, тому що він працює рятівником. Він у всіх гарячих подіях, які є зараз, чи відбувалися, відбуваються в місті, він бере ту чи іншу участь. Я не раз бачила, як він допомагав людям, які постраждали від якихось катастроф і неприємностей. І я дуже пишаюся тим, що він може так от собою жертвувати, може так безроздільно думати лише про ту людину, яка зараз в небезпеці, а не про своє життя, не про все навкруги, і сконцентруватися лише на цій події і на тому, що він має це зробити, бо більше нема кому. Найкраща або найвидатніша для мене героїня в історії – це, вочевидь, Маргарет Тетчер. Це приклад дуже сильної вольової жінки, яка досягла дуже великих висот, яка завдяки своєму розуму і надзвичайним людським якостям і здібностям змогла підняти країну з руїн. Але з іншого боку, вона як мати, як дружина, звичайно, була дещо нещасною жінкою, і тут я дуже її співчуваю. З одного боку, ми всі сильні, великі і найкращі, а з іншого боку, сім'я – це те, що тримає нас, те, що дає нам підґрунтя для подальшого розвитку. Я взагалі не можу сказати, що є якісь речі або є якісь люди, яких я можу ненавидіти. Просто я не люблю, коли брешуть. Я не люблю, коли
підставляють одне одного, коли користуються лише, не користуються, а думають лише про власну вигоду. Наслідки реформ дуже добре видно, коли вже пройшов певний час. І ми зможемо з вами оцінити, чи була ця реформа доброю чи поганою, які в неї недоліки, переваги і таке інше, лише з плином часу. Тому сказати, що якась реформа, яка зараз відбувається, є дійсно ефективною або неефективною, я думаю, що ще зарано. Ще десь має пройти 5-10 років перед тим, як ми побачимо з вами певні результати цього всього. Ну, суперменом я, звичайно, супервумен не хотіла б стати, але завдяки своїй комунікації з певними людьми допомогти їм вийти на якийсь певний шлях. Ви знаєте, дуже часто звертаються і студенти, і колеги розповідають свої історії, і я завжди ці історії сприймаю дуже близько до серця. І я намагаюся якось пережити це разом з людьми, допомогти, там щось підказати, але водночас я себе почуваю спустошеною після цього. От мені б хотілося мати якісь такі надздібності, щоб я могла віддавати і від того не спустошуватися особисто. Все, що раніше вважалося пороками, на теперішній час стає нормою життя. Мене особисто це дуже дратує, всі залежності, які ми маємо на сьогоднішній день, це залежність від інтернету, залежність від тютюну, від алкоголю, від наркотиків, від всяких різних речей, вона сьогодні настільки заполонила наше життя, що іншим разом і не знаєш, що краще, що гірше. Сьогодні ще ігроманія додається до цього величезного списку, і люди втрачають розум через ці всі манії. Я взагалі до кожної з них, думаю, що ставлюся дуже поблажливо. Багато хто з моїх знайомих каже, що я непотопляєма оптимістка. Ну, може, дійсно так. Я намагаюся завжди бачити найкраще в людях. Я намагаюся сама дотягувати до певних стандартів. І завжди сподіваюся на найкраще. Завжди. Деколи, як писала Леся Українка, без надії сподіваюся, дум спіро сперо, да? Але проходить певний час, це ненадовго, я впадаю в якісь такі стани, це може бути один день, максимум 2-3, і знов я оптимістка, і знов я вірю, що можна все змінити, і все буде добре.